Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергій Іванович. Доброго здоров'я. Шановні колеги, значить, сьогодні ми поговоримо про вас такі бурні зараз дії проходять в Україні, в нашій залізничній галузі, що аж мені стало не скучно, розумієте, про це. І ми сьогодні поговоримо, тобто попробуємо знайти істину, страйк чи робота за інструкціями. І хто прав, хто винуват. 17 числа ви бачили, профспілка залізничників і транспортних будівельників проводила мітинг чи пікетування Кабінету міністрів. Були дуже сильні гасла. Ну, єдине мені сподобалось, в кінці там один мужик сказав, що давайте займатися, зупинятися, каже, а не болтовньою займатися. Зрозуміло, значить, профспілка залізничників і транспортних будівельників. Ну, я хочу розпочати з листа Семена Григоровича Карікова. Я думав, він вже на пенсію пішов, що цього довго чути не було, але я бачу, дуже мудрий лист і хороший. І там виступ його дивився в інтернеті. Він сказав, що хватить чублитись, давайте займатися справою, ділом. Тобто, якщо ми хочемо захищати. Це завжди було і нашою позицією такою. Давайте, в місті щось робити. Завжди були звернення, так, так. Від профспілки залізничників України? Так, да, залізничники були, та й ВПМУ теж це питання піднімає неодноразово от, по цьому питанню. Тобто, якщо хтось думає, що на Кривому Рогу і на Кременчугу хтось в рай вийде, то цього вже не буде, я вам скажу. Я вам скажу, якщо стане депознаменка, то через півтори години, мені не треба більше, мені треба виїхати на барикади, і моє депо зупиниться зразу, через півтори години, якщо стане депознаменка. От. Полтавчани теж були, депо локомотивна Полтава, приїжджали на минулій неділі, вівторок до нас у Кременчук, ми обсуждали це питання, Полтава готова теж зупинитися. Ну, основа ще є у нас, Куп'янськ, там наша профспілка, я думаю, там хлопці якось укачають, уламають колектив, тому що виходу вже такого нема. Нашу владу треба нажати, отако взяти, придавити, а якщо треба роздавити, як черв'яка, коротше говоря, чи жука того навозного, треба роздавити, тому що вона пішла проти українського народу, проти усіх. Значить, мудру думку Семена Григоровича Карікова я підтримую, вона з нами, я думаю, буде однозначна. А от обсудимо ми питання страйку чи робота за інструкціями. Що ж хоче профспілка залізничників і транспортних будівельників? В основному, це, я так розумію, після проведення цієї акції виникли от такі от листи, да, виникли рішення. Листи, та листи вже були 9 лютого написані, вже вони обдумані були. А, я не думаю, навіть так? Да, 9.02, тут і додаток навіть є, ось лист, постанова президії профспілки залізничників. Все було прекрасно. Ми... Я знаю, що без нас, без вільної профспілки залізничників, без депо Кривий Рог, Кременчук, Помічна, Полтава, Львів-Захід, Кривий Ріг, я сказав, ні? Так, Кривий Ріг. Без нас акцію ви не проведете. Одне депо Пологи, яке в вас у профспілки, яке теж, я скажу, бо ЄВ депо, чи воно там до сих пор сидить, от, воно не зробило, вони робили, прошлу акцію ми помним, як ви об'явили, зупинилось депо Пологи. Їх розтоптали, як пацанів. Коротше говоря, напередодні приїхали, штрайбрехерів навезли, а їх всіх познімали з наряду. Все. Тому що знали дату, знали время, знали все. Бо готовились. Дата була сказана. Все. От це результат. З ким ви хочете, вибачте, проводить страйк, шановна профспілка залізників і транспортних будівельників? І з Дорпросожом Південної залізниці, Залозних, який був начальником локомотивної служби. Який як Уманіс йому скаже. Як Уманіс йому скаже. Він так і зробить. І він скаже своїм головам профспілок, не дай Боже, ти чо пойдеш проти пана? От. А Уманцю скаже з Києва той самий Володимир Жмак, туптаний його ногою. І скаже, но-но-но, я ж тебе, кажеш, взяв, як говориться, почесне слово сюди, понімаєш. От. Чи на других залізницях у вас Дорпросожі з робочого класу знаходиться? Покажіть мені хоч одного. Ніколи в житті халуй, якого поставили на ту должність,
не буде зупинять. І начальники депо різних і структурних підрозділів, у вас голови профспілок у цих колективах структурних. Вони ніколи не піднімуть людей. Хоча люди готові. Я знаю, як я проводив у 18-му році акцію. Пам'ятайте всі, 3 місяці і 14 днів, чи 16 там було. Я вже книгу нас не занесли, оту рекордів, хоча б надо було. Ну воно нікому не надо, там теж соросята сидять і поросята, так що вони цього теж не запишуть. Так зо мною страйкували всі профспілки, що в депо Кременчук. Всі. Понімаєте? Піднімав я, так само і в Кривому Рогу. Федоренко підняв, і з ним стояли всі і воювали. А за вами чи всі підуть? Подивимося, хлопці. Ми за. Я вам сказав. Зупиняється депо Знам'янка, Кременчук півтора часа готове стоїть. Все. У нас не буде, як говориться, педіками ми не будемо їхати туди, так як вони їхали сюди. Отака ситуація. Тепер дивимося, що ж хочуть хлопці. Хороші пункти. Усунути порушення галузевної угоди про підняття зарплат 25%. Все хорошо. Сиділи, думали. Але хлопці, а чому ми мовчали, коли з 14-го року цей пункт не виконувався? Ви ж кричите повсюди, навіть на цьому мітингу Бубняк заявив, каже, що в наглядову раду включити представника тієї профспілки, навіть безкоштовно, буде працювати, які підписали галузеву угоду. І щуку кинули у річку. Туди йому хочеться. Він не сказав про вільну профспілку залізничників України. Він не сказав про вільну профспілку машиністів України, які є презентативні, такі самі профспілки, і по тій самій 43 статті Конституції мають рівні права. І щоб підписати його попередніку, господину Ткачову, по цьому ось протоколу, єдину йому підпис дали право поставити голова ВПМУ Семенко Аріков, наша представницька ВПМУ була команда, і Григорій Недвіга, якого вже немає з нами, був нашим головою ОВПЗУ, об'єднаний він профспілок залізничних України, зараз воно ВПЗУ називається. Вони дали йому право підписати. Лише підписати. І любий папірець, якому приносили на узгодження господину Ткачову, а потім зараз господину Бубняку, він не должен подмахувати. І не вирішувати сам. Подмахувати і вирішувати сам, не погодивши за цими трьома профспілками. А він все погодив. Коли йому 2 лімончики накатили там квартиру на покращення умов, він вже не відмовився. І тут виходить. Ми підтримуємо цей пункт. Господин Бубняк і твоя компашка вся із дорпрофсожів, які є начальниками високого рівня бувшими, які в свою команду дадуть. І обрато, ми зупинимося і нас потім топтати будуть. А мене топтали півтора роки, викручувався після тієї акції. Тому що надіявся, що підтримають, уся Україна підтримає. Да, в душі підтримували, всі дзвонили. Молодці ребята, стоять і так далі, і все. А стояли тільки ми, Кременч, Кривий Ріг, Дарниця, Львів-Захід і Запорожжя хлопці, там невеличка кучка наших хлопців у Запоріжжі, які держалися до останнього з нами. Їх теж топтали. Ну а нам, виходило, кременчужанам саме хуже, нас топтали довго. Нам роботи не давали, нам все робили, хоча другий по 300-400 годин ви працювали депо. Ті самі Знам'янка, після якої ми зупинимося цей раз. Зрозуміли, так? Да? Винагороду за вислугу років. Чи то, да, винагороду за підсумками року. Согласні ми. Скасувати режим неповного робочого тижня. Це взагалі порушення закону. Ну а як профспілка може видвигати цей пункт, якщо вони його самі погодили? Ну якщо він такий, ну як він має погодити це питання, якщо закон не дає такого права це зробити? 45 стаття Кодексу законів про працю. Керівник, який порушує умови галузевих угод, профспілка, виражає йому недовіру і требує від вищестоящого органа, значить, зняти його з займаної посади. Хоч раз ви це зробили. Ще жмак порушує. Ви зробили це. Він на все закрили все. Закон, як дійшло, сказав, куди повернути, туди вийшло. Тобто,
Нічого не викрили. Ви це зробили, підписанти, хренові. Галузевої угоди. Ви це не зробили. Далі, скасувати рішення правління товариства, там, про створення вантажних перевізників і так далі. Та нехай що, що хотять, створюють. Що хотять, хай створюють. У нас дармоїди нам надоїли. Нам надоїли відділки залізниць, нам наділи управління залізниць, нужна пряма структура, вертикаль була. Главк, локомотивне депо, а не начальник служби. Ми поїхати не можемо, у нас на південній залізниці всі локомотиви лежать, і начальник не може поскаржитись начальнику главка, тому що йому із Харкова дадуть наганяє, що ж ти сказав? Що ж ти рот розкрив, коротше, на мене? І все. Оце вам вся структура. Хай ідуть, переучуються, ідуть роботати вагонниками, машиністами, помічниками. І всім остальним у нас робити нема, в нас тікають оці професії. А ті сидять, як борові засили в этих, ні черта не делають. Скажіть, пожалуйста, з таким аравою апаратами управління, і ми так валимося, а ми щось не так ми робимо? Га, скажіть. Слесар мене так робить. Та він за троїх робить, а ви його платите за половину одного чоловіка. Про штатну чисельність. Та вона вже скоротилась далі нікуди. Я сказав, це переатестація, ну, за добові витрати я згідний, що треба платити не 200 гривень, а вже 600. І за 600 не вправися в відрядженні. Так. Недержавний пенсійний фонд магістраль. Це недержавний фонд, я вам скажу, це одна із пірамід. Це знайшли дураків, які повинні скинутися комусь у копілку, та копілка колись трісне, і її не буде. Фонд должен державний, я відпрацював 38 років. І на мою зарплату, з моєї зарплати відраховували в пенсійний фонд. І гроші дуже великі, куди вони ділися. І зараз працюють люди, куди вони йдуть ці гроші. Оце должно бути, а не державний. Створили, потім лопнуло. Попропадали хто, і все. Ну не треба дураками робити. І вам дуже хто-то відраховувати туди. Ніякий хрен вам туди відраховувати не дуже. Це чепуха. Укладення контрактів з працівника. Да, контракт – це форма трудового договору. Не передсказуємо. Що хочу, ти мені не подобається. Да. Трудовий договор должен бути безстрочний і все. Про це – да. Ну а самий останній пункт. Дев'ятий – це забезпечення в повному обсязі фінансування і виконання галузевої угоди. Ну, я вам розкажу, що тут за цим стоїть. В свій час профспілка залізничних і транспортних будівельників незаконно відхватила всі санаторії і профілакторії. І згідно галузевої угоди, дві третини тих всіх виплат, які потрібні виплачувати взагалі, йдуть на все, йдуть на утримання цих санаторій і профілакторій. Якщо ви їх відхватили, будь ласка, організовуйте, хай вони заробляють гроші, і хай вони відпочивають. Я ніколи не відпочивав ні в одному галузевому санаторії. Ні в одному, я вам ще кажу. Я в приватні їздив, не в приватні. Їздив в Алушту, їздив там Гурзух там, і так далі, їздив. Зараз у Вілічовськ, як Чорноморськ називають, їжджуть, все. А ці хлопчики хочуть, за що тут залізниці? Утримуються ще санаторії, якого ви храна їх брали, ці ви. Тим більше, ви їх взяли незаконно. На той період, коли був оце прихватизація вами цих санаторіїв, діяло три профспілки – ВПМУ, ВПЗУ і ви діяли. Згідно Конституції, ви їх повинні були розділити. Ну, ви їх не поділили. Хорошо, утримуйте їх далі. Тільки не за счет залізничників. Ці гроші повинні йти на зарплату, на 13-ту. Значить, на все остальне, ну тільки не сюди. Чому то ви забулися, шановні? Уписати сюди. Розподілити, зробити, значить, аудит всієї залізниці, оцінити її вартість, реальну вартість, не по мінімуму. Зробити, випустити акції і роздати їх всім залізничникам. А потім дядя Сем і хто там другий ці акції буде скупляти. Хто за копійку продасть, ну не тільки залізничникам, а й тим, що вийшли на пенсію, що працювали, віддали свій час залізниці. Так як зроблено в других акціонерних товариствах, у нас вагонобудівний завод у Кременчугу, сталеливарний завод і тому подібне.
акції роздані, а потім бігають по дворах і кажуть, продай, а той каже, та йди ти нафіг, я тобі не продам за такі гроші, давай побільше. І все. Тоді він, якщо 50, більше 50% на закупив цих акцій на суму, він являється власником цього підприємства. От. От хай і тут побіга, а тут по дурачка зробили, кабінет міністрів. А потім якийсь олігарх так добрим мішком. Ну не скільки наших зараз олігархів почитають, як американських соросят, поросят, дядов Семів і так далі. Щоб по-жидовськи злить оце все їм. Про акції ви чули. Так, члени наглядової ради повинні бути представники всіх профспілок, репрезентативних, що діють на залізниці. Не бубняка, який підмахнув галузеву угоду. Підпис від галузевої угоди ще нічого не значить. Якщо розібратися нормальним юристам і скрутонуть оце все діло, то всі прикази, укази, розпорядження і всю дребідень, яку підписав бубняк, згідно цього протоколу, являються недійсними. А воно до цього йде. От чому ми зараз живемо, тому що він за підпис воював. Він навіть в оцьому ось підписному листі, ага, медстрахування, чого ви не включили? Повне медицинське страхування залізничників за рахунок Укрзалізниці. Не на санаторії гроші, а повне медицинське страхування. Як це робиться в того ж самого дяді Сема, як це робиться в Германії, як це робиться навіть в Польщі. Отут треба, оце треба було теж включати сюди. Чудова ідея. Да, сюди треба включати було оце. А ви не зробили. А чому? Ось, дивіться, підписний лист. І що ж тут? А зачитайте, будь ласка, як він називається, цей підписний лист. На висунення вимог найманих працівників акціонерного товариства «Українська залізниця». До акціонерного товариства «Українська залізниця». Та визначення органу, який буде представляти інтереси найманих працівників. Він планує, що він же буде представляти, бубняк, їхня профспілка. Останні їм нафіг не треба. Але наймані працівники і в других профспілках є. Про це він думав тут головне поставить підпис. І він ось тут в цій постанові теж красиво пише. Тобто він своєю постановою це і говорить про те, що тільки він та один єдиний. Та він докорита, йому треба оте на санаторій, йому нафіг оте поняття зарплати. Якби він про неї боровся з 14 року, він би виборов своє. Що він пише в постанові в своїй? А постанові скликати позачергове засідання і так далі, сформувати вимоги найманих працівників до АТ «Укрзалізниця». От. А третє пише, визначити органом, уповноваженим представляти інтереси найманих працівників АТ «Українська залізниця» президію Ради профспілки залізничників транспортних будівельників України. А от, всі інші? От вам Семен Григорович, я знаю, ви мене теж дивитесь. От вам Семен Григорович, оце злагоду і чублення. Ви прекрасно мені колись казали, Семен Григорович, що бубняк зараз круте свою шарманку, для того, щоб кидануть дві інших профспілки в підписанні нового колективного договору. Він свою шарманку отут круте зараз. І оце воно отут є. Йому наплювати на тих людей, йому наплювати на щось друге. Він скоро підпише, через недільки 3-4, що підняли зарплату на 6%. Все прекрасно, в ладошки, ви пам'ятаєте, на 10% позаминулому році теж підписали, а хрен що дали. Хрен що дали. Не на 25 він підписав, а на 10 підписав. Що 13-ту виплатять, як ви чули, в прошлому році, в першому кварталі. А її за 19 рік ще до сих пор не дали. Правильно? І хоче провести вирішення колективних трудових спорів відповідно до закону. Це називається страйк. Згідно цьому закону, поки ви вирішите всі колективні трудові спори, на «Укрзалізниці» поміняється ще 5 керівників. Тут висування вимог, не знайдеться відповідь, подається в суди. Тут суди, це можна год, два, три судитися, там, якщо накрутити, всі хороший адвокат. І наше чинне законодавство, цивільно-процесуальна система наша вся. То ви будете судитися вічно там. Там вічно можна судитися. От для чого вирішення трудових колективних спорів. Далі третєйські суди. Навіть є примірна комісія при кожній обласній раді, яка до нас у 18-му году набивалася нам помагати, коротше говоря. Хоча ми їм об'яснили, що ми працюємо по інструкції.
Нам плювати на цей закон. Ми, ні, нам на закон не плювати, але ми не йдемо по закону, ми не страйкуємо. Ми не страйкуємо. Ми по інструкції працюємо. Що вам іще треба? Як говорив Іван Грозний у фільмі «Іван Васильович міняє професію». Що тобі, собака, треба? Боярин її відпускає. Бери і їжай, каже. Работай по інструкції, якщо хочеш. І собирай СПО, спільний представницький орган, який працює, вже напрацював галузеву угоду. Її треба чуть-чуть підчистити. Убрати лишні розходи на кирпченькові профспілки. На санаторії лишні розходи убрати і віддати ці гроші на підняття зарплати, на медицинське страхування і на все, і на 13 зарплати, на все-все. Припинити розкрадання, воровство на залізниці 30 мільярдів кожного місяця, а там участвують усі. І за чого мій начальник регіональної філії за свою посаду на рік заплатить мільйон доларів? Скажіть мені, із чого? А платили деякі орли? І кому платили? Чи голові наглядової ради, я цього управління не знаю? Чи мій кабінет міністрів? Ну, понятно, він так не дасть просто. Він через когось передав туди, тому що там ждуть. Там ждуть, там время дали, коротше говоря. Там плювати на суди, плювати на все. Головне, щоб манята прийшла, щоб гульнути. Представте, який масштаб. Звідки ця монета взялася? З вкрадених з нами вагонів. Значить, з наших грошей, із наших премій. І з цього взялася ця монета і пішла, коротше говоря. І тепер дебіл далі керує і все. Ну, результата нема ніякого. Нема ніякого результата. Все розвалено. Думай, не знай, за що братися, за соломину чи за пір'їну, як тонуть. Та вона їм не треба, там під низом щось за подушками їх сидить, що вони сильно не потонуть, хіба по шию. От. Хоча вже все потонуло, все розвалилось. Ну, то скажіть, є... Сергій Іванович, судячи з всієї інформації, що ви нам сьогодні розповіли, і ситуація, яка складається у нас на Укрзалізниці із профспілками, як, на вашу думку, як повинні зараз діяти профспілки і які застосовувати дії? Які застосовувати дії? От у нас Веніамін Тимошенко, це з нашої з Конфедерації Вільних Профспілок України, це Київський аеропорт, тобто аеропорт Борисполь, він, по-моєму, представницький зал, де президента там приймають, це там вільна профспілка в нас є. Він провів забастовку декілька років назад. Короче, страйк провів, який заборонений на транспорті, ну, по Конституції, вроді, страйк усім розрішається. Хто має право на працю, а закончиками там раз-раз-раз і все. Ну його там хотіли наказати, то доказав там, що страйк в Україні повинен бути. Ну, в рішенні суда вказали, що провести чинне законодавство відповідно до рішення суда з прав людини міжнародного. Але ви думаєте, до сих пор привезли? Ні, ніхто його не привів. Не привів, значить. Да, оце. Так він судився, дивіться, скільки він доказував. Страйк, згідно оцього колективно вирішення колективного трудового спору конфлікту, значить, закон про вирішення колективного трудового спору і конфлікту. Страйк. Тобто, щоб провести страйк, повинна спочатку пройти ця комісія. Тут примирні комісії, тут суди, пересуди, ну потім ще тебе за страйк можуть судити. Тебе будуть судити за страйк, що ти його неправомірно провів, а закони ви знаєте, які в Україні. А? Добре, яким чином ми можемо... Друге, я хотів би ще сказати про... по цьому питанню. Згідно цього закону, як ви страйк будете проводити, вам платить гроші ніхто не буде. А робота по інструкції, вдивіться в 113 статтю Кодексу законів про працю, там, по-моєму, 6 стаття закону про охорону праці, вам повинні платити. Саме менше це тарифну ставку, а саме більше це середній заробіток, якщо докажете. От, робота по інструкції. Власник буде платити за те, що він довів до цього. А якщо Володимир Жмак взяв у залізницю з боргом, значить, у 100 мільярдів по заробітній платі, з боргом узяв, він знав, куди йшов. А може він йшов капусту рубати, я не знаю. Як говориться, кусти козла в огороду, він цю капусту попсує, це таке, приказка є, це не до його касається. Але так, ну він 100 мільярдів прийняв зараз, борг. Тому що якщо з 2014 року, вважати підняття на 25%,
то це буде про прогрес і рости з кожним роком ця сума. То, що Войцех Бальсун виконав галузеву угоду, але він не від 14-го року взяв, а, по-моєму, від 17-го, 18-го підняв. Понімаєте, від 16-го брав року, тобто 2 роки пропущено, а в прогресі це ще більше должно бути. Хоча він молодець, оце єдиний, який виконав все, навіть єдина людина за всю мою трудову діяльність, яка на День залізничника дала людям премію. От. Їм це не сподобалося. Мабуть, чоловік не давав вирувати. То, що він на гітарі грав, це таке, це хобі. Я теж маю хобі, займаюся технічною творчістю, радіоелектронікою, це моє хобі, понімаєте? А драть козлів – це профсоюзне хобі. О. Так що, такі діла. А в прогресі – це велика сума. Максим Москалець підсчитав, там готовиться в суд діло. От, 740 тисяч. Ну, в наших судах, ви знаєте, годами можна судитися. І на сьогоднішній день треба підняти на 69% уже заробітну плату. На 69%, якщо брати 14 року. Ну це не значить, що зробити пересчоти ще. От, в чому питання. Так що, господа, коротше, думайте, чи судиться, чи по цьому закону нам іти года 2-3 добиватися, там, не знаю, Бубняк буде, хто, Жмак буде, чи Саакашвілі, може, буде головою правління у залізниці, не знаю. То. Ну ви там в інтернеті подивіться, скільки зашибають бабки наші члени наглядової ради, які ні хрена не ділять, йде в упадок залізниця. І куди дивиться президент, кабінет міністрів, остальна гоп-компанія. Коли галузь, яка була прибутковою, зараз її положили на дно, і ні чорта не робиться. Так що я сказав, люди, колектив, прості люди, я і ми, вільні профсоюзи, з вами. Якщо ви будете проводити акцію, ми вас підтримаємо її. Обов'язково. Ну вибачте, я хамелеонам не вірю. Хамелеон уже такі рішення приймав. І ніколи такого не буде. Ніколи такого не буде. Він уже на закон положив, як говориться. Так що думаємо і робимо що-небудь.